інші райони, вони навіть не розуміли, що тут коїться. Тут не було зв'язку, сюди ніхто не їхав. Більше тижня я знаю, що ніхто не міг, ну, ніякі, ні таксісти. Мабуть, я бачив останнім, тому що я чергував в під'їзді, охороняв під'їзд. І тут приліт почався, почали гради, касетники на нас скидати, почали свистіти осколки. І Антон сказав, що я поїхав. І коли він уїхав, там далі ще було влучання, тому що ми там впали під під'їздом, і над головою у нас буквально от це от полетіли осколки. Цей мурал створив Андрій Павіваль, відомий художник. Він створив Джона Леннона в Ізюмі, створив Скрябін наш, це дуже відомий мураліст український. І він абсолютно безкоштовно. Буквально за декілька днів після смерті прислав цей малюнок, і я показав родичам. Він був доброю, відзивчивою людиною. З самого дитинства допомагав іншим. Я згадую, він кудись втрапляв, комусь допомагав, а я бігала йому допомагати на виручку, коли були маленькими. Є таке, що забувають, а це буде згадка про нього, що він був і який вчинок він робив. І не один вчинок, скільки людям допоміг. Запануємо ми правтя у своїй